Вітанечка, це огляд на футпринт. Для тих, хто хоче огляд на футпринт, ось він. Футпринт – це штука, яка ставиться під палатку для того, щоб у вас не було брудне дно. А якщо у вас взагалі немає дна, то вона грає роль дна. Якщо вам треба розкласти якісь речі, то у вас є можливість це робити не на землі, а на футпринті. Але мене зацікавив цей футпринт, це в нас що? Це в нас Nature Hike. Он він. Мене зацікавив конкретно цей футпринт, тому що, по-перше, він дуже малесенький, він складається в такий пакуночок, як гаманець. А по-друге, в нього є петлі. За ці петлі його можна придавити до землі, вставити до пакілочки, тоді він не буде літати. А по-друге, його можна розтягнути як тент. І я такий, хована, це ж малесенький кишеньковий тент, який можна закинути в тривожну валізу, який можна просто взяти з собою про всяк випадок, якщо, ну, знаєте, може в горах дощ піде. Такого ж ніколи не було. Во. Тому якщо хочете огляд на футпринт, класний футпринт, беріть. Якщо хочете огляд на тент, то давайте подивимося, як він справляється як тент. Ну, формально працює. Фактично це не дощ. Можливо, ще піде дощ. Гори – така штука. Дуже боляче б'є подивитися. Так, тепер давайте подивимось, що воно таке і як воно виглядає. У складеному стані цей тент, цей футпринт, виглядає ось так. І, чесно кажучи, саме на розмір я і купився. Ну, гляньте, це ж ідеально, щоб запхати собі десь у кишеню. Це ідеально, щоб перекарабініти десь до рюкзака. Хоча я б не став, чесно кажучи, я вже загубив таке спорядження. Можна запхати в кишеню штанів, можна запхати у кишеню куртки, можна закинути в тривожну валізу і тупо про всяк випадок. Тобто це штука, на яку не розраховуєш. Якщо ви читали рекомендацію, офіційну рекомендацію від ДСНС, у вас мусить з собою бути клейонка у тривожній валізі. Це перекочувало з радянських настанов, і ні, так не треба робити, вам в місті дуже маловірогідно знадобиться клейонка, а якщо знадобиться, то у вас не буде часу і можливості її розтягувати. А вона має достатньо багато маси, розміру, шелестить, не треба вам таке. А ось такий малесенький компактний тент, це, в принципі, те, що може вам підійти. Згідно з інформацією на сайті, його розмір становить у складеному вигляді 11 на 16 на 14 сантиметрів. Давайте послухаємо, що скаже мій друг рулетка. Мій друг рулетка каже, що в нього розміри 13 на 15 на 6. Ну, відповідно того, що це майже рідина, тому її можна сплюснути, її можна зробити як нам треба. І плюс-мінус влазимо в цей об'єм. Для порівняння з людською рукою. Для чого він мені? Я вже казав, що коли його побачив, я такий, о, класна універсальна утилітарна штука. Як його можна використовувати? Ну, по-перше, це футпринт, досить очевидно. По-друге, його можна використовувати як аварійний тент. Тобто не той тент, на який ви розраховуєте, який зроблений для комфорту, а той тент, який зроблений для того, щоб не померти. Коли у вас вже нічого немає, все порвалося, все пропалилося, все забили, все забули, все пропало, такий тент у вас залишився. Ви його можете використовувати для того, щоб як мінімум переночувати. Як максимум десь з нього загорнутися, пересидіти. По-друге, його можна використовувати як ковдру, на яку ви розкладуєте свої власні речі, щоб вони у вас не заліпалися по всьому лісу, якщо вам треба перепакувати рюкзак, якщо вам треба переодягтися, якщо вам треба перезібрати ваше спорядження, ви це робите не на траві. Ви це розкладаєте охайненько на цій ковдрочці і на ній це робите. Також його можна використовувати для того, щоб загорнути в нього ваш рюкзак, якщо ви його скидаєте. Насправді, скидання рюкзаків – це нормальна практика. Тобто ви десь йдете по маршруту, ви розумієте, що ви хочете піти в радіалочку, тобто піти кудись подивитися, що там, і повернутися на цю саму точку. Або ви хочете зробити
підйом нагору, і ви розумієте, що з цього місця ви будете підніматися 5 годин вверх, потім ви 5 годин будете спускатися вниз. Нащо вам брати з собою спальне спорядження, якщо ви не плануєте його там використовувати, якщо ви повертаєтеся в цю саму точку? Досить логічно десь сховати свій рюкзак. І можна його просто десь запхати, можна його загорнути, так, щоб на нього не накрапала ніяка водичка, щоб вас не вимастилися лямки і так далі. А що я можу сказати за першим враженням? Перше враження, ну, в принципі, те, що я і очікував. Це не спорядження, це не спеціальна survival тряпонька, це футпринт. І нестандартне його використання, це вже моя примха, а не те, для чого він призначений. Але, в принципі, за першим враженням, ну, що я очікував, те я й отримав. Можливо, я би хотів, щоб воно було більш моцно прошито, саме чохольчик. Із розрахунку, що десь він там буде падати, десь він там буде тиснутися і так далі. Хоча за час експлуатації, ну, поки що не розтріпався. За першим враженням, ну, в принципі, те, що й очікував. За призначенням. Це футпринт. І він зроблений для того, щоб його стелити під палатку або замість дна у вашій палаці. І, в принципі, він справляється. Він достатньо слизенький, щоб ви його зайвий раз не намотували на себе. У нього є точка кріплення, щоб його зафіксувати під вашою палаткою. І, в принципі, робить те, для чого створений. Що стосується нестандартного використання, я би зробив більш товсті петлі. Прям широкі-широкі, як, наприклад, на філоні. У мене тут достатньо великі петлі, і я в ці петлі можу палку запхати. Тобто, навіть якщо в мене немає мотузок, або немає бажання їх шукати, немає бажання прив'язувати, я прям сюди можу запхати палку і таким чином її розтягнути. Тут петельки доволі тендітні. Я розумію, це зроблено для того, щоб знизити вагу, для того, щоб воно було більш компактне, більш легке. І зараз, коли світиться сонечко, коли все добре, коли в мене теплі пальці, я їх можу намацати, я їх можу розгорнути. Навіть тут є світловідбиваючий такий маркер, щоб його знайти з налобником. Але все ж таки, як на мене, вони замаленькі. І якщо ви вже робите маленькі петлі, ну, окей, у вас такі умови, такий тазе, зробити маленькі петлі. Щоб їх легше було намацати, цю петельку розвертають. Тобто у нас є струпа, і її розвертають петлею Мьобіуса, якщо розумієте, про що я. І таким чином вона завжди буде відтопирюватися, і завжди легко буде під неї підлізти. В рукавицях не варіант, на морозі, на жаль, не варіант. Тому в ідеалі зробити більше петельки. І також, якщо ми кажемо про нестандартне використання, я б, можливо, зробив одну сторону чорну, іншу сторону якогось дуже яскравого кольору. Наприклад, яскраво-помаранчеву, або яскраво-жовту, або кислотно-зелену. Таким чином, вам легше було б бачити маленькі дрібні предмети, які ви там розкладуєте. Його можна було б використовувати для подачі сигналів. Тобто, наприклад, ви турист, ви гуляєте, вам не треба привертати до себе зайвої уваги, ви розгорнули чорною стороною наверх, і ви ним користуєтесь. Вам треба подати сигнал, ви розгорнули зеленою стороною або помаранчевою стороною, і вас видно. Його можна десь підвісити як прапор, і його буде видно. Це в ідеалі. Але, знову ж таки, я розумію, що такі манси, вони підвищать його скорше за все вагу і прям точну вартість. Тобто, пончотент, так, воно в якомусь сенсі більш універсальніше, але воно... Я не знаю цього кота, він просто приходить на зйомки. Я його не знаю, це не наш кіт. Потім помурчиш. Обіцяю, почухаю. І окремо ходити виконувати різні корисні штуки. Так я сховався від кота, ні, мені не соромно. З того, що точно сподобалось, це червоний куточок. Червоний куточок – це той, на якому пришитий чохол, який ви точно не загубите, тому що він там пришитий. Це насправді зручно і, в принципі, логічно. Тобто, якщо б не було червоного куточку і всі вони однакові чорні, так, ви рано чи пізно б знайшли чохол, але нащо це робити рано чи пізно, якщо можна зробити це одразу. Це добре, що хоч в ліс за мною він не йде. Ось там, щоб візуально порівняти розміри, це два міста палатка, це наш футпринт. І роль сплячого красня зараз відіграє філонь. А розміри її 2 метри на 1,5 метри, 1,43 метри, якщо не помиляюся. В принципі, якщо ми кажемо про аварійну ночівлю, вам 2 метри не знадобиться, тому що так чи інакше ви будете спати з
підібраними під себе колінами. Ну, тому що будете мерзнути, інакше чому це аварійна ночівля, якщо ви не мерзнете. І в принципі, якщо так розтягуватись, ну, не для бурі, не для бурі. Для якогось лагідного дощику – так. Для того, щоб захиститись від вітру – так. Не для бурі. Ну, в принципі, як і будь-яке односкатне укриття. Чисто технічно можна прибрати одну сторону і зробити таку, ну, називається A-frame. Чи в теорії воно працює? Так. На практиці його треба сильно вище піднімати. Тому що там будуть або ноги, або голова спиратися. Ну, скоріше за все, ноги. Якщо його піднімати вище, то ми програємо в довжині. Знову ж таки, для аварійного сну з підібраними колінками, в принципі, так. Якщо ми кажемо про те, щоб розлягтися, нормально виспатися, плюс зробити тут лежанку, плюс розмістити тут свої персональні речі, ну, блін, тупо мало місця. Тому, ну, лише як аварійна історія. Так, ну і важлива історія – це перевірка на захист від вологи. Воно трошки холодніше, ніж я думав. Так, у нас всередині загорнутий Данапер Спартан, і ми симулюємо переправу. Бляха, як холодно! Все нормально перевірили, ходім подивимось. Ну, в принципі, всередині сухо. А давайте прям біду зробимо, налімо воду. Подумав тут, що якщо ми кажемо вже про універсальну виживальницьку тряпаньку, то можна було б по периметру пустити резинку. І тоді з неї можна робити такий, ну, типу кошика. Китюнь, ти мені зараз тут будеш заважати. А може і не будеш, хто його знає. Потримай кришку. Ну, в принципі. Ні, в принципі, тримайте. Що стосується якості. Якщо використовувати її штатно, як турист, тобто в охайних, майже стерильних умовах ви її розгорнули, постелили, закріпили, використали, то ламатися нічому, рватися нічому. Якщо порвалося, то це не критично. Якщо розраховувати на неї як на екстремальне аварійне спорядження, на жаль, мені не вистачає якості. Я би прошив більш моцно, я би, можливо, обрав більш міцний, більш цупкий матеріал. Загальні висновки. Це для мене був експеримент. Тобто, знову ж таки, ця штука не позиціонується для всього того використання, яке я вам зазначив. Вона може це робити, але не позиціонується так. Мені було цікаво її взяти як експеримент. І цей експеримент підтримала компанія Nature Hike, офіційний дилер компанії Nature Hike. І вони такі, ну, прикольно, давайте вийшлемо. Посиланнячко на них буде під цим відео. Експеримент цікавий, вона може це робити. І вкласти цю штуку у тривожну валізу, в принципі, як на мене, прикольна ідея. Ви можете мене запитати, а чому б не взяти пончо-тент? Пончо-тент вміє буквально все те саме, плюс воно може бути пончо. Логічно? Логічно. Але, по-перше, пончо-тент буде трошки більше за розміром. По-друге, а якщо зараз йде дощ, все, що ви можете робити в пончо-тенті, це бути в пончо-тенті. Ви не зможете загорнути в пончотент свій рюкзак, тому що ви в пончотенті. Ви не можете пончотент постелити під палатку, а потім десь ходити, тому що ви в пончотенті. Так, пончотент більш універсальний, пончотент дозволяє вам ходити в ньому загорнувшись, як в дощовику. Але якщо ви в пончотенті, ви можете лише або ходити, або використовувати його як підстилку, або як тент. Якась додаткова штука вам все ж таки знадобиться, якщо ви захочете скинути рюкзак, або якщо ви захочете десь зробити собі суху зону і окремо ходити виконувати різні корисні штуки. Мене вона привабила за те, що вона маленька, за те, що вона розміром з кишеню. Якщо прям її змусити, якщо її скомпресіяти, більше того, якщо у вас є вакууматор вдома,
то можна заморочитись і її зменшити ще більше в такий малесенький барабанчик, десь запхати собі в рюкзак тривожної валізи. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь і... Кицюнь, я відео знімаю. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. Буде сумно, скидайте донати. Все, бувайте. Кицюнька, жопа ти волохата, ти мені заважаєш. Якщо складувати не як дупорук, а трошки щільніше, можна досягти, добитися ще меншого розміру. І, чесно кажучи, саме на розмір я і купився. Тому що, ну гляньте, ну це ж просто ідеально. А, як сліп. У розгорнутому вигляді має розмір 2 метри по довгому краю і 1,43 м по короткому краю. Боже, як сліпить. Коли виходив з дому, були хмари. Я думав, буде дощ. По куточках розташовані петлі. Всього 4 петлі.